Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Російські війська протягом доби завдавали ударів по Очаківській та Куцурубській громадах Миколаївщини. Реконструкція закладу. У Миколаївському ліцеї номер 60 демонтували зруйновані корпуси. Подробиці – далі у випуску. Одяг, матраци, сітки для військових. Вироби Миколаївського волонтерського центру відправляють на різні напрямки фронту. 18 січня Куцурубську громаду Миколаївського району атакували російські FPV-дрони. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 19 січня о 7:01 та 18 січня о 23:18 армія РФ завдавала артилерійських обстрілів по населеному пункту Куцурубської громади. Також в ніч на 19 січня війська РФ завдавали артилерійських обстрілів по місту Очаків Очаківської громади. Внаслідок атак люди не травмовані, повідомили у військовій адміністрації. Замість двох корпусів Миколаївського ліцею номер 60 – руїни. Директорка закладу і його випускниця Наталія Боярська згадує, російські військові двічі обстріляли будівлю – 3 квітня та 12 липня 2022 року. Дивитися на це було не просто складно. Знаєте, люди стояли і плакали. Бабусі тихо плакали. І навіть батьки 3-го А-класу, незважаючи на попередження, що це не можна робити, та вони меблі свого класу, вони всі витягли, привели. І на сьогоднішній момент ми маємо дуже гарний початковий клас в нашій трьохповерховій будівлі. Оці парти, що тут стоять стільці, це все було винесено з зруйнованого корпусу. Прилади, які у нас є, бачимо на шкафчику, теж були винесені з зруйнованого корпусу. Вікна та двері в уцілілих корпусах, каже Боярська, замінили завдяки міській раді. Була допомога зі сторони обласної військової адміністрації. Нам надали планшети для дітей. У нас 480 планшетів для того, щоб діти мали можливості безпосередньо працювати. Також, каже, отримали допомогу і від Тайваню. І на сьогоднішній момент ми забезпечені технікою на 250 тисяч доларів. У нас в кожному класі є по дві такі інтерактивні панелі. У нас 3 сучасних кабінета інформатики. У нас 2 сучасних кабінета лінгафонних. Протягом 2,5 тижнів підрядники демонтували зруйновані корпуси, говорить Наталія Боярська. Я навіть впевнена, що саме в січні місяці 25-го року, як нам пообіцяли, ми зайдемо в цей корпус. Вже розроблений проєкт реконструкції, говорить керівник товариства «Конкорд-проєкт» Олексій Земляний. Замовником виступив Департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів Миколаївської обласної військової адміністрації. Заклад розрахований новий буде на 750 осіб. В ньому буде передбачені усі необхідні сучасні норми до проєктування і реалізації проєктів у сфері архітектури та будування. Буде передбачене нове бомбосховище, буде передбачений новий спортзал, актовий зал, харчоблок. Каже, до реалізації проєкту мають долучитися партнери з Норвегії. Перша черга проєкту передбачає порядка трошки більше 100 мільйонів реалізації навчального класу, навчальної школи та актової зали в першому корпусі. Перший етап буде реалізовуватись за державні кошти. Другим етапом будівництва буде прибудова корпусу номер 2 з будівництвом спортивної зали, навчальних класів, бібліотеки та переходу до основного корпусу школи. На всю реконструкцію, за попередніми оцінками, може знадобитися орієнтовно 350 мільйонів гривень, каже заступник директора Департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Нефьодов. Будемо подавати заявки на міністерство для того, щоб нас включили в графік фінансування і в план фінансування. Ну, це вже буде ближче тоді, коли проєктант нам дасть конкретні суми.
Директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська каже, в області внаслідок російських обстрілів зруйновано 33 заклади, три з них в Миколаєві. 243 заклади у нас були пошкоджені, 87 на сьогодні частково вже відновлено. В деяких із них вже розпочато офлайн навчання. Розпочата робота на 24 сьогодні об'єктах. На відновлення закладів освіти залучають кошти як донорські, так і з місцевих бюджетів. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Тут у нас склад, і Юрочка робить тяжелу сітку. Ці сітки приїхали к нам з Нідерландів. Це тяжелі траулерні сіті. Спасибо большое Крістерферу і рибакам із Нідерландів, які нам прислали машину з цими сітками. І от Юра забиває ці сітки, вони дуже крепкі, йдуть добре для танків і БТРів. Наталя – керівниця волонтерського центру. Жінка каже, виготовляють майже все необхідне військовим. Перелік починається з матраців та балаклав і закінчується в'язаними шкарпетками. Ну, основна маса роботи у нас іменно для ребят. Для ребят на передовую. Це будуть і одежда, балаклави, бафи, шапочки, перчатки, підштанники, піджопники, костюми маскировочні, полотенця. Если для сна это матрасы, подушки, пледы, то есть, в принципе, все, что необходимо ребятам. Швачка Ірина приєдналася до волонтерського центру рік тому. Жінка каже, прийшла до центру, аби допомогти плести сітки, але тоді треба були швачки. Ірина каже, до цього востаннє сиділа за швацькою машиною близько 20 років тому. Сьогодні я закінчила куртку чергову. Тому що має бути хоч якийсь такий залишок, якби. Бо зачастую хлопцям нема коли чекати, вони забігли, їм терміново треба якісь розміри. Якщо в мене якісь розміри вибуває, то досить важко потім відсилати, з'ясовувати, де вони знаходяться. Не завжди вони можуть отримати нашу доставку, тому має бути певний залишок. Ірина проводить у волонтерському центрі по 4 години на день. Зізнається, часто бере частину роботи додому. За один день жінка може виготовити 18 каверів для шоломів або 2-3 куртки. У волонтерському центрі також продовжують виготовляти маскувальні сітки. Цим займається Людмила. Прийшли нам, мабуть, як більшість із цих, хто тут знаходиться, на початку війни, коли був просто шок, треба було щось робити. І побачила на Фейсбук таку інформацію, що є волонтерський центр, який займається плетінням сіток. Прийшла, руки треба. Нас тоді було дуже-дуже багато. Волонтерський центр почав свою роботу 26 лютого 2022 року, говорить керівниця Наталя. Жінка каже, мають змогу допомагати тільки завдяки донатам та допомозі небайдужих людей. Наразі у волонтерському центрі працюють 80 людей. Допомогу відправляють військовим на різних напрямках фронту – на південь і схід України. Під час роботи тут часто співають, розповіли волонтери. Мовляв, це підіймає настрій. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.